Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Хрещатик бунтує, а люди запитують, коли буде ротація, коли повернуть синів та чоловіків, чому влада мовчить про демобілізацію. Прийшов мітинг сьогодні в суботу, 12 липня. Крім того, близькі 59-ї бригади не мовчать. Слухайте уважно пост Бутусова про ситуацію з 59-ю бригадою, пише Гончаренко. Там є велика проблема з комбригом. Про це говорять усі. І я довго думав писати чи ні, але те, що відбувається, не можна замовчувати. Ми не росіяни, ми не можемо собі дозволити те, що дозволяє комбриг 59-ї. Звертаю увагу головнокомандувача Сирського. Якщо у нього немає зворотнього зв'язку по ситуації, то я можу його надати. Якщо не прийняти міри, буде дуже погано. Бутусов пише наступне. Прошу звернути увагу головнокомандувача ЗСУ Сирського на обстановку в місті Красногорівка. На перший погляд, там багато підрозділів та прапорців на карсі. Там є єдиний центр управління на напрямку, правильна звітність та доповіді. А насправді, призначений рішенням Сирського командир 59-ї мотопіхотної бригади Богдан Шевчук із своїми обов'язками не справляється, бо їдуть у місті. Ворог просувається, стає реальною повна втрата міста Красногорівка. Я не знайомий з Богданом Шевчуком, не плутати з Русланом Шевчуком, одним з найбільш компетентних командирів ЗСУ комбригом 58-ї бригади, але я добре знайомий з 59-ї бригадою та бійцями та командирами, які воюють в Красногорівці, які дають зворотній зв'язок щодо рішень комбрига Шевчука. Це молода енергійна людина, рівень управління якого відповідає посаді командира роти, можливо, батальйону. Він сам керує, куди кому стріляти та куди кому літати. Сам ставить завдання командирам гармат та операторів мавіків, сам малює, де яку СП-шку треба тримати до останнього, у якій посадці. Сидячи у штабі перед картою, навіть не знаючи свій передній край, бо фронт великий, за усім самому не ослідкуєш. Думаю, не біда та не провина Богдана Шевчука, що у нашій армії керівники часто призначають на високі посади зручних офіцерів, які навчились добре доповідати, але не встигли набути відповідно командирського досвіду та компетенції. Це біда та життя підлеглих, які змушені виконувати необдумані накази. Призначення Б. Шевчука на 59-ку після того, як з нею командував Вадим Сухаревський, відповідальність керівництва ЗСУ. Здається, за стільки місяців вже можна було б розібрати з рівнем призначеного комбрига та виправити помилку, відправити людину служити далі на посаду, яку він справді може потягнути, а на бригаду призначити людей вже з готовим життєвим та бойовим досвідом. У нас купа досвідчених комбригів у тилу. Навіщо призначати тих, хто не готовий і з кого навіть не спитаєш, бо він щиро не розуміє. Обстановка критична, ворог має перевагу, так давайте покращувати хоча б тим, що ми здатні швидко змінити якісь управління, порядок та організацію наших сил. Невже головнокомандуюч ЗСУ не розуміє, який удар буде мати втрати цілого важливого міста, у тому числі по його кар'єрі? Чому не вживаються заходи для посилення управління 59-ї бригадою та взагалі напрямком Красногорівка-Карлівка шляхом призначення відповідальних та компетентних командирів? Чому багатьох досвідчених комбригів після щодавнього випуску з університету оборони засунули на пусті тилові посади? Оборону такого важливого великого міста довірили молодій людині, яка ще не встигла навчитись. У нас багато міста і багато віз для таких тренінгів на живих людях. Прошу Олександра Станіславовича особисто звернути увагу на обстановку та незадовільний рівень управління бойовими діями у Красногорівці та, зокрема, 59-й бригаді. І вжити таких саме адекватних рішень, як було вжито для розгрому російського наступу на Харківщині. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів, голова кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.